На Покрові в Івано-Франківську відкрили анотаційну дошку невтомному борцю за незалежність України Фотію Володимирському, вояку УПА, в'язню концтаборів, багаторічному голові братства УНУПА Карпатського краю. Це вже 14-та пам'ятка в рамках реалізації програми «Івано-Франківськ – місто герою». Таблиця розміщена за адресою вулиця Лепкого, 46, на будинку, де знаходиться офіс братства. У 19 років Фотій Володимирський вступив у ряди УПА, де був призначений до сотні чіпа ройовим під псевдом «Муха». У червні 43-го уперше поранений в руку і ногу під час бою із німцями у селі Колодне неподалік Збаража. Після лікування працював у Службі безпеки району. У грудні 1944-го у селі Невиці Радехівського району Володимирський отримав поранення в обидві ноги гранатою. Лікувався, але 13 березня 45-го року його спіймали НКВД-исти. Цілий рік пробив під слідством у тюрмі Лопатина на Львівщині, після чого його засудили на 10 років таборів. Цілком логічно було відкрити саме в цей день пам'ятну дошку. Ця людина від своєї юності і до свого фізичного завершення пройшла дійсно видатний шлях. Так, 19 років він пізнав, що таке війна, він отримав важкі поранення. Після того 10 років цей лагерів, після того 23 роки вугільних шахт. І зрештою все ж таки ці всі речі цю людину так і не зламали. З 1990 року Фотій Володимирський перебував у рядах братства УН-УПА. У 94-му його обрали його головою Карпатського краю. Невтомний борець за незалежність України. Таким запам'ятала дідуся, онучка Ірина. Нас з брахотом, він виховував нас як справжніх патріотів. Завжди мені ще пригадується пісня. Дідусь дуже любив нам співати патріотичні пісні. І згадується пісня про сотню, повстанську сотню. Це про Україну, яка мусить бути. Понад усе Україна мусить бути. І слова цієї пісні, ну я не заспіваю, скажу, хлопці, підемо боротися, будемо за Україну, за вільні права держави. І зараз вона дуже актуальна, тому що ми відборюємо права своєї держави, щоб вона була. До речі, спеціальний код, розміщений на анотаційній дошці, допоможе франківцям та туристам із мобільними пристроями оперативно дізнатися про постать Володимирського із тематичного сайту у мережі інтернет.